Що означає інформація про те, що Збройні сили України вже дійшли до других, третіх ешелонів оборони? От як вони виглядають? Перший, другий, третій, чим відрізняються між собою? І, власне, що ця інформація от дає для розуміння? Ну, не ешелонів, очевидно, що лінії оборони. Тобто, лінії мається оборони, на увазі, так. Що, так, мається на увазі, що Херсон, коли окупанти зайняли, вони, по-перше, створюють якісь певні позиції в самому місті, а потім за містом, вже коли стало зрозуміло, що на Миколаїв вони не підуть, у них же то, в принципі, Херсон це була проміжна, далеко не останній пункт призначення, вони почали дійсно створювати певні оборонні позиції там. Тобто перша лінія, тобто, і наскільки я розумію, рахують в зворотньому порядку. Для них, для окупантів, це перша лінія, це найближче до Херсону, і вона має бути найпотужніша. Угу. Це те, що кажуть, що третя у нас зараз. Да? Тобто йде друга і третя. Третя – це передові оборонні позиції, вони, мабуть, найпростіші, потім йдуть потужніші і, можливо, навіть з бетонними фортифікаціями має бути оця перша лінія оборони, яка безпосередньо до Херсона. Тобто, насправді, те, що кажуть у нас, ми дійшли до третіх, це означає, що ми дійшли до перших ліній оборони, які окупанти будують чи збудували там, готували при обороні Херсону. Тобто я думаю, це близько що до Херсона, чи це ще далеко до Херсона? Це вже має бути якраз безпосередньо відразу за містом. Тобто це лінії оборони, які за містом мають обороняти безпосередньо населений пункт. Друзі, оскільки я розумію, вже українські війська саме там і знаходяться. Ну, слава Богу, у нас засоби розвідки зараз дозволяють чітко визначати, де ці позиції знаходяться, де вони, якої вони якості, які системи озброєння, які боєприпаси треба використовувати, щоб їх знищити. Десь можна РСЗО, десь треба артилерія конкретно, щоб перемолоти всі ці позиції, які потім при штурмі міста вже не будуть заважати. Причому, насправді, то я не впевнений, що штурм міста буде в тому розумінні, про які ми говоримо, як це роблять росіяни. Тобто знищення міста і потім боротьба за кожен будинок. Я не знаю, як буде діяти українське командування, але, наприклад, те, що робить зараз українська армія в Сєвєродонецьку, коли вони просто зайшли в місто і почали ці такі сучасні вуличні бої за найвищими стандартами, те, що відео можна подивитися, це найвищі стандарти ведення вуличних боїв. Росіяни так не вміють воювати. Можливо, наше командування буде діяти саме так. Тобто сили спеціальних операцій, спецпідрозділи, штурмові підрозділи будуть діяти акуратно і таким чином, щоб росіяни просто або були вимушені втікати, або здаватися в полон, тобто не здійснюючи. Але для цього треба, звісно, створити умови тиску по флангах для того, щоб перекрити постачання. Там можна це зробити, оскільки все-таки Херсон знаходиться у нас на водній перешкоді, тому це можна зробити і фактично вже місто з одного боку оточено. Великий простір між Херсоном та Мелітополем, створюється враження, що там немає російських військ. І якщо ми створимо якісь проблеми саме військам Російської Федерації у Херсоні або у тому ж самому Мелітополі, то одразу ж автоматично вся ця територія, вона перейде назад у наші руки, ми її деокупуємо. Чи справді це відповідає дійсності? Ну, насправді, звісно, там війська є, вони не покривають, як орда, отак, червоним, а все це, звісно, вони стоять певними позиціями, вони стоять певними гарнізонами, блокпостами і так далі. Насправді, ситуація полягає в тому, що оцей регіон, він між собою пов'язаний. Він пов'язаний тим, що його постачання йде з Криму, тобто Херсон у нас залежить від постачання з Криму. Давайте ось я нагадаю, само, просто як карта України виглядає. Так, тобто якщо ми говоримо про херсонський напрямок, звісно, він пов'язаний з мелітопольським напрямком, бо якщо піде прорив на херсонському напрямку, ми відразу
ставимо під загрозу все постачання, яке здійснюється в тому числі і для угруповання, яке дислокується в Мелітополі, ну, тобто на Запорізькому напрямку. Тому-то ми і говоримо, що через те, що російські війська зараз зосереджені дуже на своїй політичній задачі, у них політичне завдання взяти Луганську, Донецьку області і доповісти Путіну, що вони виконали оце завдання так званої деокупації так званих ДНР, ЛНР. У них це не військове завдання. Так як завдання політичне, вони наплювали на реально стратегічний розклад сил і як вони мали діяти. Це абсолютно не по війську, не з точки зору оперативного мистецтва це все робиться. Це все на вимогу Путіна, звичайно, після катастрофи 24 лютого. Після того, як вони зазнали стратегічну катастрофу, вони почали творити оці викрутаси з якраз хоча б взяти, наприклад, Донецьку, Луганську область, оголосити, що ДНР, ЛНР наша і так далі. А тому вони не дійсно вони не сконцентрували достатніх сил, які могли би. Адже в чому особливість Херсона? Це абсолютно проміжний пункт destination. Треба було це ж операція, то була покликана для оточення Одеси і пробиття створення наземного коридору до Придністров'я і відрізання України від моря на цьому флангу. Якщо б Росія це зробила, дійсно це була б стратегічний успіх, і дійсно це була б величезна втрата для України з усіх розумінь: військово-стратегічної, економічної, геополітичної і так далі. Але вони цього не зробили. Вони застряли в Херсоні, вони підвисли, і насправді, оскільки в них завдання є Донбас, тут вони не зосередили достатніх сил. Цими користуються зараз українські війська. Якщо нам удасться перерізати або з Запорізького напрямку, або з Херсонського напрямку оці лінії постачання, дійсно там виникає величезна загроза для взагалі всього операційного району, взагалі цього виходу з Криму. Тому що вони як вийшли з Криму швидко, ну, кажуть, там була зрада, там були якісь офіцери СБУ, які зрадили і видали там карту мінних полів. Ну, це буде слідство, я думаю, сподіваюся, що все це ми потім знаємо, хто, де і як. Але суть в тому, що якщо Україна поверне собі контроль над цими зонами, це буде величезна втрата, знову ж таки, для Росії, бо ми відразу ставимо під загрозу і ну, по Чорному морю взагалі з цього боку, з західної сторони Кримського півострову ми вирішуємо питання і починаємо створювати вже позиції для деокупації Криму, а вони очевидно у нас будуть готуватися. Ну і вихід якраз на схід, тобто Мелітополь і далі, ми вже починаємо виходити на операційну зону, яка буде загрожувати, власне, Донецькому. Навздогін, пане Михайло, до ваших слів, Світлана Борщук у чаті трансляції на YouTube-каналі «Україна 450» пише, що якщо Херсону переріжуть шляхи доставок техніки палива, то фактично, ну, вона пише, що російські війська опиняться в оточенні. Це буде таке оперативне оточення. Втім, тут варто взяти до уваги, що я би радше говорив про моральний аспект, про психологічний аспект перебування російських військ у Херсоні. Як тільки в них не буде того справжнього постачання, робити їм у Херсоні немає чого. Вони не вдома, так як ми. Їм доведеться якось відступати, а можливо навіть і втікати. Тому якщо будуть перерізані ці лінії, це взагалі для такої величезної армії і для такого величезного за протяжністю фронту, який відкрила Росія в Україні, постачання стає найголовнішою ахіллесовою п'ятою. Абсолютно. Ну, тому ми спочатку говорили про ті два мости. Якщо вони перерізаються, два мости, тут, тобто Антонівський ось тут у Херсоні, і є ще у Каховці, так, ось він. Так, ну в районі Береслава. Тобто, якщо ми говоримо, що оці угруповання будуть відрізані від переходів через водну перешкоду, то тоді залишається запитати, чим росіяни думають взагалі зараз.
то вони підвисли в дуже складній ситуації. Тому я і кажу, що я сподіваюся на дуже добрі новини, в тому числі і стосовно оточення цих військ. Єдине, що далі починається проблема. Якщо росіяни будуть втікати зараз і пошкодять ці мости, тоді перед нами виникає запитання, як йти далі. Тобто тут уже треба буде створювати умови, під вогневим впливом противника створювати вже, будувати переправи і все ж таки продовжувати їх гнати якраз для того, щоб перерізати лінії комунікації вже під Кримом і таким чином створювати загрозу комунікації і ліній постачання для Мелітопольського угруповання. І там дійсно, якщо ми говоримо про величезні простори і скільки там російських військ, то дійсно вони не покривають там всю територію. Там дуже величезні пробіли. І тут, звісно, в них будуть дуже великі проблеми. От якщо подивитися, от той же сам район Гуляйполя і так зараз, далі, зараз на південь, на нього подивимося. То насправді постачання залишається лише з території Росії. Гуляйполя. Так. Через територію Росії, яке насправді то може бути обмежен, бо у України, якщо ми підійдемо до цих позицій, то тоді відкриваються взагалі можливості стосовно вогневого впливу і нашими безпілотниками, знищення їхньої протиповітряної оборони і створення тиску вже, я сподіваюся, в нас все-таки хаймарси знайдуться скоро на полі бою, і вони зможуть вже діяти на глибину. Наприклад, якщо казати 80, навіть 80 кілометрів, вже в цій операційній зоні це буде достатньо, щоб впливати на їхні логістичні лінії, на склади боєприпасів, на те, що забезпечує взагалі діяльність цього угруповання, без чого насправді не може противник оборонятися. А тим більше, якщо ми створимо ще й тиск з двох флангів, тобто з півночі і з заходу. Ну, тобто ситуація, це, звісно, ще далеко ми прогнозуємо, але насправді Херсонська операція, те, що сьогодні пішла інформація, що і на Запорізькому напрямку пішли якісь наші позитивні дії, скажімо так. Це означає, що українське командування якраз діє саме в тій логіці, що треба зв'язати відразу шляхи і лінії комунікації з Кримом. І це буде тоді дійсно катастрофічна ситуація для цього флангу взагалі.